Комбінат «Придніпровський», єдиний виробник молочної продукції у Дніпропетровську, розпочав виробництво нового живого кисломолочного напою «Закваска» з малим сроком реалізації 7 днів. Злагода з 37-річною успішною роботою по всій Україні та за її межами з усталеними традиціями виробництва молочки не перестає дивувати прихильників новинками. Сьогодні ми видаємо на прилавки магазинів новий кисломолочний продукт «Закваска». Чем отличается закваска от других видов кисломолочной продукции? Прежде всего тем, что концентрация молочно-кислых бактерий в продукте закваска в 10 раз выше, чем в любом другом кисломолочном продукте. Новий продукт виготовляється з пастеризованого молока шляхом сквашування його з закваскою, виробленою на чистих культурах молочних бактерій. Закваска має низку корисних властивостей, збуджує апетит, вимовує спрагу, покращує травлення. Крім того, білок молока приобретає форму, яка легше усвоюється організмом. Молочно-кислі бактерії обогащають дополнительно наш продукт вітамінами і ферментами. Молочная кислота, которая образуется в процессе сквашивания продукта, помогает нашему телу легче усваивать кальций, а также бороться с болезнетворными микробами в кишечнике. Закваска буде корисною всім – і дорослим, і малечим. До речі, для дітей комбінат «Придніпровський» випускає два фруктових види корисного напою, який вони питимуть з превеликим задоволенням. До того ж, у період активного росту вашої дитини кисломолочні бактерії допомагатимуть засвоєнню корисних речовин. Різноманітність смаків порадує і найвимогливіших гурманів. І ці корисні напої стануть невід'ємним атрибутом вашого щоденного раціону. Анфіса Зайцева, Петро Волков. Деталі.